Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, студія Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти 9 разів зривали тишу та поранили двох військових. Військовослужбовці оцінюються одного стан захисника як тяжкий, іншого як задовільний. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Станом на 7 годину ранку сьогодні, 30 серпня, зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Це обстріл з танкових, протитанкових і автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів неподалік від Новозванівки. Ну, а 28 серпня, нагадаю, що внаслідок обстрілів московицьких окупантів поранення та травмування отримали 10 військовослужбовців Збройних сил України. Зеленський з Байденом не зустрінуться 31 серпня. Зустріч перенесли на 1 вересня. Ну, далі цьому буде пояснення, а ось посол України у США Оксана Маркарова тут трохи просвітлює цю ситуацію, каже, що президент Зеленський перебуватиме 2 дні у Штатах, 31 серпня і 1 вересня, потім поїздка до Каліфорнії. І перелічила, що він там буде робити. З уже запланованого у Вашингтоні зустріч президентів України та США у Білому домі, основні складової цієї зустрічі вже розплановані та узгоджені обома сторонами. Зустрічі з очільниками ключових для україно-американських відносин, міністерства, також 2 важливі публічні презентації від президента та першої леді для представників медіа, громадськості та інформаційно-аналітичних центрів. Далі прес-секретар Зеленського повідомив, що президент вже з делегацією українською вилетіли до Вашингтона. І тут Сергій Никифоров пояснив, зокрема, на брифінгу, чому перенеслась дата зустрічі Зеленського та Байдена. Тут Офіс президента це підтверджує про перенесення зустрічі на 1 вересня. І це пов'язано з проханням США. 31 серпня минає ультиматум Талібану або термін евакуації іноземних громадян з аеропорту Кабула. Саме той час, який дав Талібан. І американська сторона попросила перенести наш візит на один день у зв'язку з цим. І весь цей день присвятити цій важливій для американської сторони темі. Згадалися мені рядки з книги Юлії Мендель про те, що при Зеленському українські делегації не мають вільного часу у відрядженнях, тепер походу мають, раз вони вже вилетіли. Може, айфони куплять. Окей, ротації в уряді. ЗМІ назвали, яких міністрів можуть змінити. Йдеться про міністра оборони Андрія Тарана, віце-прем'єра з питань стратегічних галузей і промисловості Олега Уруського та міністра соцполітики Марину Лазебну. Перепрошую. Власне, саме ці прізвища вже не вперше лунають, як варіанти ротації в уряді. Також йдеться про те, що можуть замінити міністра юстиції Дениса Малюську та міністра культури, інформаційної політики Олександра Ткаченка. Стосовно Ткаченка вже навіть названо людину, яка може його замінити на посаді. Це його перший заступник Ростислав Карандєєв. Угу. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку. Всі, хто може підтримати нас гривнею, для вас є реквізити на нашому сайті, там і червона кнопка Donate. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.